Від самого початку держобвинувачувачем у справі загибелі харків'янина Євгена Звенигородського, який помер від чисельних травм після візиту до обласного відділу міліції, виступав помічник прокурора Харкова Василій Турич. Відтепер обвинувачення у суді буде підтримувати ще й прокурор міста Євген Попович. За словами Поповича, взяти безпосередньо участь в цій справі його змусив величезний громадський резонанс. Ви бачите, яке кількість адвокатів у працівників міліції? 4 адвоката защищают их в ходе судебного процесса, поэтому было мною принято решение вступить в этот процесс для того, чтобы более квалифицированно органи прокуратури виконали свою функцію по підтриманню державного обвинення. Сьогодні побільшало захисників і у обвинуваченої сторони. Тепер доводити невинуватість екс-сержанта міліції Богдана Цехмістро будуть одразу два адвокати. Саме його звинувачують у нанесенні травм, після яких помер Євген Звенигородський. Захист обвинувачених впевнений, персональна участь прокурора міста у цій справі на рішення суду не вплине. В даній ситуації міська прокуратура закінчувала це діло. Право прокурора принять участие в заседании. Я считаю, что это будет и всесторонности, и объективности также помогать. Поява нових учасників процесу ажіотажу серед представників постраждалої сторони також не викликає. За словами адвоката, наразі його більше цікавлять матеріали справи. Він продовжує стверджувати, покази свідка, якого знайшли представники захисту, не відповідають дійсності. От я єдине, що можу сьогодні сказати, що при слідуванні діла, как бы подчеркнуть, що опять-таки підтвердився той факт, що свидетель Долгая, которая ссылалась, что она была на месте данного преступления, ее просто не было, так как ее показания не совпадают с показаниями подсудимых. Сьогодні суду вдалося розглянути два томи матеріалів у цій справі. Обвинувачені екс-міліціонери надавати свідчення досі відмовляються, незважаючи на те, що в суді вже виступили потерпілі та свідки. Останній том представники Феміди будуть вивчати вже у наступному році. Ірина Худокормова, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости.